Вітаю! В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні у нас в гостях закарпатський мотоспортсмен, любитель екстриму Роман Лукеча. Вітаю, Роман! Привіт! Знаю, що ви були учасником нещодавніх змагань. Розкажіть, будь ласка, з чого почалося ваше хобі? Чи це для вас хобі? Чого це все почалося, одним словом? Ну, хобі взагалі почалось з друзів. Ми всі каталися на мотоциклах, всі біля мене катались. І я якось хотів спробувати, що це таке. Ну, знаєте, один раз спробуєш і на все життя. Угу. Тобто ви почали займатися цим спортом, тому що ваші друзі ним займалися, правильно? Ну, в більшості так. Компанія була. Угу. Ландшафти є в нас в Закарпатті хороші для цього. Угу. А скажіть, будь ласка, от ви починали вчитись, так? З якими труднощами ви стикалися? З чого починалися ваші заняття, ваше навчання? Ну, труднощі як були як фінансові, так і фізичні. Я був трішки маленький для цього, і мотоцикл не підготовлений. Ну, кручилось як могли, їздили, падали, ремонтували вдома на коліні все. І от потихеньку дійшли до того, що ну, хороша техніка, хороші фізичні можливості, хороші фізичні можливості. Поясніть нам, що таке мотокрос і ендуро? Чим вона відрізняється і як це розрізнити? Ну, дивіться, мотокрос — це більше як кольці і гонки. Вони йдуть по кругу, по одній трасі, підготовлені, трампліни, без якихось штучних перешкод. Просто ганяєте на швидкість. Ендуро — це взагалі інша тема. Це камні, це гори, ну, дерева. Тобто це взагалі інше. Ви їздите, ну, якщо це змагання, то тут йдеться то, що доїхати до фініша, а там от наскільки швидко ви доїдете. Ну, взагалі специфіка різної їзди. Угу. А які враження ви отримуєте від поїздки? Що це для вас? Що ви відчуваєте в ці моменти? Від поїздки саме змагань чи поїздки такої, більш лайтової, як хобі? Ну, розкажіть і про лайтові поїздки, і про змагання. Ну, лайтові поїздки — це більше для себе, для душі. Так, зранку встав, в неділю, 6 ранку, і поїхав там з хорошою компанією, з багато друзів. Ви їдете, ви кайфуєте від цього, дивитесь краєвиди наших гір, получаєте якісь емоції від цього. А змагання — це більше як випробування себе, як, ну, подивитися, на що ти вартий взагалі. Це фізичні випробування дуже, наскільки ви підготовлені, і, ну, я думаю, в більшості моральні, наскільки ви підготовлені морально. Угу. А от на Закарпатті чи дійсно мають можливість займатися мотоспортом? Як ви вважаєте? Ну, я думаю, по ландшафтах у нас дуже хороші ландшафти для цього. Ну, дуже багато місць, де можна потренуватись. Багато є груп ендуро, які приймуть вас, які покажуть маршрути, які мають свої сервіси, обслужать ваш мотоцикл. Ну, в нас це багато, воно популяризується з кожним роком все більше і більше. Ну, гонки влаштовуються наші якісь місцеві там покатушки, чисто виїзди. Тобто зараз це зробити досить легко. Угу. Але мати бажання і трішки фінансів. А як з фізичною підготовкою? Яке значення має фізичний розвиток? Чи потрібно бути фізично розвиненим, щоб займатися мотоспортом? І як ви розвиваєтесь? Ну, для цього потрібно багато зусиль прикладувати, багато займатися собою, ну, ходити в зал, розвиватись. Тому що, ну, якщо, ну, банально, наприклад, мотоцикл падає десь в горах і попробуй його підняти. І все, на цьому ваша гонка може закінчитись, якщо ви просто, ну, спустите його вниз і не зможете підняти. Тобто фізичну підготовку тут треба, спортом займатись треба, і це навпаки спонукає вас займатись спортом. Тобто підготовка до гонок починається десь за півроку. Ви починаєте бігати зранку, ви починаєте ходити в зал, готуєтесь до цього, там, піднімаєте мотоцикл банально вдома, ставите, піднімаєте. Тобто це дуже спонукає до життя, до активного життя, ендуро. Тому це класно. Ну, зрозуміло, що ви тренуєтесь. А от ваш транспортний засіб, якої підготовки потребує він? Як ви доглядаєте за мотоциклом? Ну, якщо просто їздити десь, це, ну, банально, там, поміняти масло, десь розходники поміняти, ну,
подивитись, щоб там все було закручене добре, щоб не відвалилось по путі. Якщо це вже йде підготовка до гонки, то це зовсім інша тема. Там дуже багато нюансів, дуже багато грошей, вкладу. Це треба в цьому вникнути, поїздити, подивитися, як інші їздять. Ну, це довга підготовка, скрупульозна така. Були у вас якісь такі вже серйозні поломки? Серйозні були лише так. Пластмасу десь поламав, десь полетів, там, ручки зігнув, отламав щось. Ну, щоб прям мотоцикл вбити повністю, ще такого не було ще. Угу. От що, які у вас враження викликають саме змагання? Розкажіть, будь ласка, про ці змагання, учасником яких ви нещодавно стали. Розкажіть, як це відбувалось, враження, емоції. Ми їхали, як, знаєте, як група, там, карпатські хлопці, що ми там їдемо в Карпати, це наші гори, ми там поїдемо, все класно. Ми поїхали туди і зрозуміли, що ну, є набагато сильніших гонщиків, є траси, які реально проїжджати дуже важко, і це не просто Карпатські гори, це є де розвиватись, є куди йти. Враження були спочатку, ми приїхали, все класно, ну, все вроді просто. Перший заїзд для мене був як 10 тренувань за одну годину. Я звідти спустився, я думав, все, я завтра не їду, я сьогодні просто ляжу і буду спати. І отак от, в такому режимі 3 дні. 3 дні ми там їздили, 3 дні це було ну, дуже важко. Я ніколи ще не їхав 15 кілометрів 2 години, а навіть і 3. Тобто це важко як для мотоцикла, так і для вас. Я зрозумів, що навіть я ще готувався фізично, це дуже важко. Це треба підготуватись ну, не один місяць. Враження були після гонки. Ну, я думаю, я зав'яжу з ендуро після цих змагань. Але це, знаєте, це ви повертаєтесь додому 3-й день, отримуєте медаль, отримуєте нагороду, і ви розумієте, що я повернусь сюди ще раз. Це дуже класне відчуття. At Enduro Series of Ukraine, yes. Extreme Charge. Так. А розкажіть, будь ласка, що цей етап являв собою? Ну, це йде як змагання, як серія гонок взагалі в Україні, по Україні. Це один з найважчих, ну, так як він в Карпатах, серйозний ландшафт, один з найважчих етапів. Як серія гонок. Ви їдете на одну гонку, там отримуєте якесь місце, отримуєте якісь бали, їдете на іншу. І в кінці буде як фінал. Ну, як поетапні змагання по цілій Україні. Це організовують люди, які в цьому живуть цим. Були на багато змаганнях, були на міжнародних змаганнях, займали призові місця, ну, розуміють в цьому. І вже не один рік цим займаються. Угу. Знаю, що ви все-таки доїхали до фінішу. Скажіть, чи це було складно і чи всі з цим впорались? Впорались далеко, не всі. З усіх 300 учасників 170 на 3-й день не доїхало. Ну, це більше половина не доїхало. Багато було сходів через мотополомки, багато через свої поломки себе. Доїхав, ну, перший день, я думаю, я не доїду. Я взагалі стояв, і це така боротьба з собою, що їхати далі чи ні. І коли ти трішки відпочиваєш, думаєш, все, їду. 2 метри от'їхав, і опять стоїш і думаєш, їхати далі чи ні. І отак от, ну, ці 3-4 години у вас як 2-3 дні, ну, відчуваються як 2-3 дні. І все ж таки доїхали. Доїхали з Мукачева, хлопці наші, з нашої банди Enduro. Ну, всі молодці. Не знаю, багато хто не доїхав. І з серйозних спортсменів, на серйозній підготовленій техніці. Ми так, аматори, прийшли і показали, як це їздити, як доїжджати. Не страшно було? Було страшно. Страшно було, коли тебе пролітали, ну реально пролітали просто ну, гонщики з хорошим високим рівнем, там з других класів, сильніших класів. Ну, я до такого не звик. Ми їздили і на змаганнях різних, ну, наших таких місцевих. Там все було якось ну, по-дружньому, без такої конкуренції сильної. І тут ти дивишся, і біля тебе пролітає просто по той, по мотоциклу пролітає ну, хлопець. Він не навмисно це робить, але він бореться за призовим місцем. І це було реально страшно. Їх стільки було, стільки пролітало, ти не розумієш, як їм ну, відходити, щоб вони тебе не переїхали там.
Також були участки такі, що ну, реально було страшно. Був такий участок, де хлопець просто зламав шийний хребець прямо на гонці. Його звідти евакували. Тобто не такі вже й безпечні ці гонки, так? Взагалі ендуро не дуже безпечна штука, тому треба їздити з головою без гарячки, їхати так, як ви чувствуєте, як відчуваєте, ну, скільки ви можете. І так думаю, можна поїздити і без переломів навіть. От людина, початківець, який ніколи не сидів за кермом мотоциклу, хоче займатися ендуро, так? Що йому потрібно знати в першу чергу? Початківець. В першу чергу потрібна екіпіровка. Якщо ви сідаєте за мотоцикл, якщо ви сідаєте за ендуро-мотоцикл, це ну, першим ділом треба думати за екіпіровку, за хорошу екіпіровку, повністю, ну, всю, яку лиш можна, яку лиш можете собі ну, по бюджету дозволити. Це 50% успіху. Потім поступовість. Поступово наращувати свій скіл, ну, своє вміння їзди. Тобто не зразу їхати десь в такий підйом, де навіть пішочком піднятися не можна. Ну, і якщо поступово йти, поступово тренуватись, багато тренуватись, це все накат, все їзда, то лише так можна досягти успіхів в цьому спорті. Як ви думаєте, самостійно навчатись це розумно, чи краще звертатись до спеціаліста? Ну, однозначно краще звернутися до спеціаліста, який знає, який вам покаже, і це за місяць. За місяць ви зробите більше, ніж сам, ну, десь за рік. Ну, простої їзди. Ви і сам можете цього досягти, лише, ну, там, по відео, по якихось їхніх сарафани радіо, так сказати. Можна, але краще з експертом. Експерт покаже, як не поламатись на цих же змаганнях. І покаже, як це правильно робити. Це дуже багато. Багато, коли ти дивишся за кимось, хто це вже вміє, і просто повторюєш за ним, а не пробуєш сам щось робити. Є у вас якісь кумири? От ви зараз на такому етапі, що ви намагаєтесь показати себе, так? На кого ви рівняєтесь? Грем Джарвіс – це топовий, ну, взагалі світовий гонщик. Це такі, як наші Андрій, фамілію не пам'ятаю, Андрій, який організатор був гонки Extreme Charge. Класний чувак, взагалі веселий, сам організовує свої сили, вкладає свою душу, вкладає в цю гонку. Ну і він цього кайфує, просто кайфує від цього. І, чесно кажучи, в його роки я б хотів теж так цим займатися. Багато людей бачити, багато з різних країн бачити людей, які приїжджають до тебе на твої змагання, радіють, інколи плачуть, але потім все одно радіють. Ну і якось отак. Тобто плануєте розвиватися далі в цьому напрямку? Можливо, навіть професійно, так? Так, звичайно, я думаю, буде потенціал в цьому, є потенціал в цьому розвитку. І взагалі хочеться розвивати ендуро в Україні як такове, як змагання, як спорт. Ну, це б класно було і для молоді, і для старших. І взагалі подивитися, як телеглядачам, ну, взагалі глядачам. Тобто це емоції, це враження, це драйвові поїздки. Так. Ну і відповідно це цікаво. Це дуже цікаво. Угу. Екстремально цікаво, класні пейзажі, дивишся. Ну, ти за день можеш проїхати стільки, скільки пішком не пройдеш там по горам, ну, за тиждень. Тобто, як ви вважаєте, наскільки популярним наразі повинен бути цей вид спорту? І з чого хотілося б його розвивати? От з чого хотілося б почати? Ну, почати хотілося б. Напевно, з людей, які цим займаються, які хочуть їздити, але бояться, наприклад, приїхати на гонку, там, показати себе. Ну, це треба популяризувати як ендуро для всіх. Для тих, хто просто катається, може приїхати подивитися. Там, для людей, які хочуть цим займатися. Ну, якісь, ну, я знаю, змагання легких уровнів робити. Людей ну, закликати туди, щоб просто прийшли подивитись, познімати. Ну, популяризувати з усіх сторін, як лиш можна. Це класно, це спонукає людей до заняття спортом. На цих гонках реально дорослішаєш. А чи трапляються у ваших компаніях любителі цього спорту дівчата?
От чи може дівчина дозволити собі займатися ендуро? Наскільки важко їм це дається? Є дівчата, які займаються ендуро, є, які професійно займаються ендуро. Навіть на гонках були декілька дівчат. Їм було дуже важко в плані того, що фізично мотоцикл важкий, важкі підйоми. Багато хлопців, які летять, реально летять біля них. Але вони їхали на рівні з якимись хлопцями, навіть краще, яких хлопці. Їм це важко дається, але вони від цього кайфують. Кайфують від того, що впадає, кайфують від того, що підніме цей мотоцикл. Тобто це, можна сказати, такий загальносоціальний вид спорту? Так, можна, якщо вас до цього тягне, якщо ви до цього, якщо хочете цим займатися, то да, то можна, хоч дівчинка, хоч старший, ну, старші люди. Є такі у нас і 63 роки, ну, дідусь реально кайфує від цього. Він неділю сяде на мотоцикл, вийде з нами, поїздить. Просто, ну, реально в його роки я б хотів так кайфувати життям. Були, можливо, у вас якісь особливі випадки чи особливі історії, які запам'ятались вам найбільше з усіх ваших змагань? Особливі випадки, які запам'ятались? Ну, напевно, це було на змаганнях, на цих останніх змаганнях. Випадок був спуск, був далекий спуск метрів 700, дуже крутий. І я просто не розрахував сили, ну, поїхав швидше, ніж треба було. І там навіть тормоза вже не спасали, не допомагали. Я просто кинув мотоцикл, і я все ще бачу, то, як мотоцикл летить на мене, я на нього. Він на мене, я на нього. Так декілька таких кувирків зробили. Я встаю, мотоцикл зламаний, там крила нема, сам добре, що лише так, чуть-чуть побитий, там чуть рука подряпана. І якось на емоціях доїхалось до фінішу, все нормально, розказав хлопцям, як я там полетів, класно, все посміялись. І тут мені кажуть, що от на цьому подйомі, на цьому спуску хлопець зламав шийний хребець. Тільки що от після мене я приїхав, і десь там він тепер там поламав, його евакуюють. І в мене такі мурашки по кожі. Я просто вдячний, що так вийшло, що лише чуть-чуть. Ну, такі моменти були. Були класні моменти, коли ти піднімаєшся, коли радієш, що все ж таки піднявся цей підйом, чи десь, ну, виїхав кудись. І така ейфорія в тебе переповнює тебе емоції. І наостанок, що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам, зокрема молоді, можливо, когось ви навіть надихнули до занять саме цим спортом, мотивували? Я думаю, головне не боятись. Не бійтесь, займайтесь, і все у вас вийде. Нагадую, що це була програма «Діалоги». В гостях у нас сьогодні учасник масштабного мотозмагання Hard Enduro Series of Ukraine Роман Лукеча. До зустрічі на цьому ж телеканалі.